我知道。На автодорозі Городище – Рівне – Старокостянтинів, неподалік села Кустин Рівненського району, сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілим. На місце виклику було негайно направлено рятувальників. По прибуттю наших співробітників з'ясувалося, що сталося зіткнення двох легкових автомобілів – «Шевролет» та «БМВ», а також мікроавтобуса «Сітроен». Разом з іншими учасниками дорожнього руху рятувальники допомогли п'ятьом потерпілим, в тому числі одній дитині, залишити пошкоджені автомобілі, після чого за допомогою спецінструменту деблокували з понівеченого БМВ тіло загиблої жінки. Всі травмовані були доставлені в медичні заклади обласного центру. На місці дорожньо-транспортної пригоди працювало 11 рятувальників та 3 одиниці техніки ДСНС. Наразі всі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються.